А от газ в Україні за останній рік суттєво подешевшав. Більше, ніж удвічі. У травні кубометр палива коштує менше 3 гривень. Це найнижча ціна за останні 15 років. І це ще не межа. Фахівці прогнозують подальше здешевлення газу в усьому світі. Адже через пандемію попит значно знизився. В Україні ж ціни ще опустяться, коли в липні запустять ринок газу. Подробиці від Олексія Савіцького. Слідом за нафтою цінові антирекорди демонструє і природний газ. І в Європі, і в Україні. У травні гуртова ціна для потреб населення знизилася до 2 гривень 30 копійок за кубометр. Кінцева ж вартість для споживачів з усіма податками і транспортними витратами сягне 2 гривень 90 копійок за куб. Киянка Алла підраховує, за рік її витрати на блакитне паливо зменшилися вдвічі. Цей рік у квітні я заплатила за споживання природного газу більше 1000 гривень. Цього квітня, цього року я заплатила майже 400 гривень. Тобто платіжка більш ніж удвічі менша. Фахівці констатують, нинішні ціни на газ безпрецедентно низькі. Однак і це ще не межа. Зараз період найнижчих цін за останні майже 20 років в усьому світі. І, напевно, за останні 15 років в Україні таких найнижчих цін на газ ще не було. Це історичний момент, але ж ціна може бути ще нижча. Ринок і справді готується до нових антирекордів. Адже через коронавірус попит на паливо обвалився, а підземні сховища в ЄС майже повні. Тож уже скоро газ, як і нафту, буде буквально нікуди дівати. Газу стає все більше, його треба кудись дівати. Відповідно, ціни падають і можуть дійти навіть до короткострокового мінусу. Та як і з нафтою, вигоду з цього матимуть насамперед трейдери, які в потрібний момент зможуть забрати ресурс на зберігання. Споживачі ж мінусів у платіжках не побачать. Доплачувати споживачам в Україні за те, що вони споживають газ, ніхто не буде. Але певним чином ще додаткове зниження навіть з того рівня, який ми маємо зараз, якийсь час ще майже, напевно, буде відбуватися. Додатково зменшити ціну в Україні має ще й запуск ринку газу для населення. Його старт очікують з 1 липня. Реформа передбачає, що споживачі зможуть самостійно обирати постачальника палива. Відповідно, у галузі постачання газу для населення нарешті з'явиться довгоочікувана конкуренція. Ринок газу для споживача – це можливість з великої кількості пропозицій вибрати найкращого постачальника, тобто порівняти ціну, порівняти умови постачання і вибрати собі того постачальника і той пакет, який буде зручний саме для цього споживача. Нинішні ціни на газ – ідеальний момент для такої реформи, упевнені експерти. Адже ринкові ціни для споживачів уже давно стали вигідніші за регульовані державою. І незалежні постачальники готові конкурувати за клієнтів. Однак попереджають, для вдалого старту ринку регулятор ще має спростити процес самого переходу від одного постачальника до іншого. Інакше чинні газбути збережуть свою монополію. Олексій Савіцький та Олександр Чесноков. Факти. ICTV.